Потрійна ДТП сталася поблизу Виноградова. Внаслідок зіткнення постраждало двоє людей. Подробиці автопригоди, яка трапилася ввечері 19 квітня, повідомили на сторінці поліції у Facebook. За попередньою інформацією, три автівки зіткнулися на відрізку дороги між селом Копання та селом Широким. Внаслідок дорожньої пригоди постраждало двоє людей, яких карету і швидкої допомоги доставили в лікарню. Всі обставини аварії наразі встановлюють правоохоронці.